Іруте прийшла на майстер-клас, каже, з ліпленням з глини познайомилась півроку тому. Тоді ж і полюбила це ремесло. Відтак, дізнавшись про захід в соцмережах, вирішила долучитися до нього. Я захотіла ще раз відчути ці відчуття, відчути глину, її силу. Це у мене берегиня вийшла. Берегиня, моя берегиня, котру я відчула, берегиня землі, всесвіту. Тримає вона в собі. Це таку жемчужину, квітку життя. Ще одна учасниця майстер-класу Антоніна каже, для неї подібні заходи – можливість розслабитись. Ліпила, сиділа, ліпила, так вимкнула голову і пішли якісь такі природничі мотиви, дуже класно. Ти дійсно вимкаєшся і можна просто відпустити себе і зліпити те, що там може якесь підсознання підкаже. Ти себе почуваєш більш щасливо, тому що ти спілкуєшся з людьми, ти робиш щось класне. На захід прийшли 14 людей. За словами майстрині Олени Поліщук, для кожного учасника підготували шматок глини вагою 800 грамів. Те, що ми сьогодні зліпимо, учасники зможуть забрати додому з собою і потім вже на свій розсуд або перенести до будь-якої майстерні Миколаєві і випалити, або лишити так. Цей захід ми планували провести на восьмому причалі біля дерев, біля води. Ось, але пішов дощ дуже сильний, тому ми зараз тут дуже екстрено перемістилися. Долучитися до заходу міг кожен охочий за попередньою реєстрацією, розповідає співорганізаторка майстер-класів Альона Волошина. Робимо це безоплатно для людей за рахунок гранту, який ми виграли від німецької платформи миру СДФ. І запрошуємо різних майстрів і проводимо різні творчі арт-терапевтичні майстер-класи. Багато хто зараз перекваліфіковується, і тому для мене це прекрасний шанс такий для людей, які втратили опору, цю опору нащупати і спробувати себе в якості тренера, чи в якості учасника, чи так, і так, і розкритися, і знайти світло навіть там, де здається, що темно. Альона говорить, організовують такі заходи вже другий рік, адже в часи повномасштабної війни хочуть допомогти містянам не лише зберегти ментальне здоров'я, а й пізнати щось нове. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.